А ви полюбляли в дитинстві майструвати щось власноруч, допомагати таткові переладнати полицю, полагодити пилосмок або ж зазирнути під капот автомобіля. Або ж, наприклад, змішувати різні кольори фарб і дивитись, який вийде у результаті. Або ж проводити різноманітні цікаві хімічні досліди, скажімо, содою та оцтом. Сучасні дітлахи полюбляють такі розваги навіть більше. Знають про це і у приватному дошкільному навчальному закладі «Казковий світ». А отже, для вихованців підбирають корисні та неймовірно цікаві розваги. Однією з найбільш улюблених для малечі є гра «Лабораторія фіксиків». Дитині належить потрапити в секретну лабораторію і відправитись в захоплюючу подорож разом з улюбленими героями. Уявіть лишень захват малечі! Іграшкові викрутки, молоточки, дрелі та ще безліч різноманітного приладдя дитячої майстерні. Або захопливі експерименти з розчинами. Повірте, про такі пригоди ваша малеча згадуватиме ще довго. До того ж, такі ігри чудово розвивають логіку, сприяють мисленню. І, звісно ж, вихователі створили гру за мотивами популярного мультиплікаційного серіалу. Вихованці казкового світу обожнюють захоплюючі та пізнавальні фікс-експерименти.